Эксклюзивно у «Моя профессион». Девушка-блонда дізнається про все з життя Ольги Навроцької. Я давно себе так не продавала. Перевтілиться у казкових героїв. Я вже можу злітати. Та спробує на собі ефективні вправи для грудей. При помощі хірурга. А ще вивідає, як двом творчим особистостям Навро та Фагото вдається зберігати романтику у стосунках. Цієї суботи об 11:00 тільки на М1.